Циклон «Вокер» на Рівненщині на магістралях області сильно ожеледь та вітер. Деякі села повністю позамітало, проїхати до них не можуть навіть на спецтехніці. Висота заметів подекуди сягає 2 метрів. Дорога на Межирячі Сосновку наглухо паралізована. Для усього транспорту місцевими дорогами обмежили рух, адже автомобілем тут складно проїхати. Рятувальники, поліцейські, волонтери та військові допомагають водіям, які опинились у скрутній ситуації. Вибрався нарешті течик практично своїми силами. Ось дорожні служби, правда, не чистять дороги сільські. От, було б порада така, більше віддавайте перевагу сільради сільським дорогам. В колишньому Курицькому районі застряг автомобіль шляховиків. Вони допомагали рятувальникам проїхати на місце пожежі, але в сніговій пастці опинились самі. Діставали їх поліцейським БТРом. Внаслідок сніговію навіть замітало важку інженерну техніку і доводилось залучати броньовані всюди ходи національної поліції для того, щоб визволяти спецтехніку з снігових заметів. Лікарі також не можуть доїхати до пацієнтів. Працівники швидкої долають кілька кілометрів засніженими дорогами пішки або ж на автомобілі рятувальників. До боротьби з негодою задіяли важку техніку військових ЗСУ та поліції. Допомагають і лісівники. Вони працюють на місцевих дорогах. Станом на ранок 15 лютого непроїзними залишаються 8 напрямків в області. Тут обмеження у русі ще не зняли. Водіям вкотре радять не виїжджати без нагальної потреби у далеку дорогу. Лілія Налапка, телеканал ITV.